На зміну старим зупинкам прийдуть нові, скляні та прозорі. Станеться це протягом року, принаймні так кажуть в департаменті благоустрою. Кілька осучаснених посадочних павільйонів вже встановили у місті, вінничани назвали їх непрактичними. У департаменті благоустрою мають підставу вважати навпаки. Думки збирала Тетяна Орлова. Два десятки по-новому облаштованих зупинок з'являться у Вінниці вже до кінця року. Встановлять їх на місці зруйнованих або ж там, де їх взагалі не було. Вінничани вже можуть скористатись новим посадочним павільйоном, що по вулиці Данила Нечая. І люди постійно звертаються, бо немає можливості, якщо йде дощ чи непогода, чекати транспорт. Це вулиці Маяковського, вулиця Данила Нечая, вулиця Привокзальна, вулиця Фрунзе та інші. Посадочні павільйони виготовляють два вінницьких підприємства. Нові зупинки скляні та прозорі, схожі на ті, що в центральній частині міста. У департаменті благоустрою кажуть, вони захищають від сонця і дощу. Городяни ж мають свою думку. Бо тільки в нашій країні від сонця зупинки прозорі, від дощу вони з проміжками. І для того, щоб людині було взимку приємніше, роблять стільці металевими. Якщо раніше були залізні, вони портили вид самого міста, а зараз навпаки стали більш модернізовані і європейські. З одної сторони не подобні, вони так красиві, а з іншої сторони не подобаються, бо стікляні. Лучше, щоб вони були металеві, щоб бо бувають вечорами їх розбивають, то моє мнення, що було б воно краще металеве. У департаменті благоустрою кажуть, від металевих конструкцій відмовились на відріз. Пояснюють, за прозорі стінки павільйонів, люди соромляться викидати сміття. Бо ж видно все, як на долоні. Щоправда, чисті зупинки вийшли не надто практичні. Багато випадків вони зроблені із стекла, і, допустимо, багато є випадків, що ці стекла б'ють. Виходить, нам приходиться їх замовляти ці стекла в білі церкві, привозити. Виготовлення однієї зупинки міському бюджету обходиться у 20 тисяч гривень. Тому перш ніж псувати майно, наголошують у департаменті благоустрою, варто пам'ятати, ремонт оплачуватимуть платники податків, тобто вінничани із власних кишень. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».